Слава Україні! Вас вітає Джоні, і щойно перед тим, як лягти спати, я побачив ось це. Тут наша кімната змінюється. Тільки щойно це побачив, хоча вже зняв 10 випусків, ми почали третій розділ проходити гри. І щойно побачив, що тут з'являються фото наших, ну, типу, фанаток, я не знаю, як це назвати. І ось це з'явилось, напевно, після проходження завдання з фізруком. Це просто жах. Це просто жах. Добре, друзі, давайте вийдемо з гуртожитку і подивимось, які до... Так, Краш кухарки, я про нього вже казав, здається, в минулих випусках. Дуже цікава назва завдання, беручи до уваги те, як виглядає наша кухарка, те, як вона розмовляє, поводиться, її звички, це... Гадаю... Так, а давайте подивимося, що... Так, це, напевно, фізкультура? Братя! Стоп! Відставити краш кухарки? Давайте ми хоча б разочок... Відвідаємо урок праці. Ми ще жодного разу там не були. Наче, скільки? Як мінімум один раз я пропустив цей урок, але я виконував якесь більш важливе завдання. Отже, поїхали. Джиме, стань біля велостанка. Заждіть, я не буду працювати з машинами? Автомобілі для пенсіонерів. Спершу треба навчитись ходити, а вже потім бігати, хлопче. Коротше, друзі, відразу кажу, це, напевно, сота якась проба пройти це завдання, тому що постійно комп'ютер гра не реагувала на мишу, на ті рухи, які я робив саме мишкою. Проблема ось у цих ось кругових рухах. Треба двічі це зробити і один раз натиснути на кнопку. Тобто, по суті, всього 3 дії, але я на ці 3 дії витратив більше 2 годин, швидше за все. І декілька разів мені вдавалося його пройти, але то Джоні не увімкнув запис, то під час одного з проходжень я так зрадів, так голосно радів і трошечки некультурно, тому мені довелося таки перезаписати, так би мовити, цензуровану версію цього проходження. Завдання, швидше за все, просто не оптимізовано під ПК. Мені довелось навіть прибрати коврик, все звільнити на столі, щоб робити дуже великі кругові рухи на ось мишою. Ну і, власне кажучи, я не планую більше проходити це завдання в майбутньому, або проходити його на відмінно. На це було витрачено дуже багато часу, сил, енергії, нервових клітин, але Джоні вважає своїм обов'язком хоча б раз показати повне проходження. Так, за це ми отримали гараж на 2 ровери. В гаражу зберігається максимум 2 ровери, незалежно від того, купили ви їх чи відкрили. Я так розумію, тут можна зберігати і мопед, який можна виграти у парку розваг. Все, найгірша частина завершилась, нарешті. Джоні відмучився, більше не будемо до цього повертатись, ніколи. Я не збираюсь стільки нервових клітин більше витрачати, і давайте вже... Підемо до нашої кухарки. Завдання краш кухарки. Чи почекаємо, доки почнеться урок? Довго чекати, ще півхвилини. Чи почекаємо? Давайте почекаємо, пройдемо той урок. Я вже знаю, який буде у нас зараз урок. Ласкаво просимо всіх знову, сподіваюсь, ніхто з вас не забув фотоапарат. Так, нам необхідно сфотографувати учнів для альбому. Де моя камера? Вони прикольно, вони завжди позують.
окрім цих вилупків. Нехай буде. Так, шукаємо. О, а ну давай, мала. Та, поздуй, кажу. Ні, це погане буде фото. Ніхто не хоче позувати. Так, далі. Всі б'ються, всі один одного лупцюють. Аго! Я ж фото роблю для альбому. Ну, буде дві дівчинки однакових у мене в альбомі. У шкільному. А коли... А, вже все? Я зробив три фото? Добре. Так, ну що, погнали? Погнали, здамо завдання? Чудова робота, Джиммі! Це дійсно показує твою чутливу сторону. Так, що ми за це отримали? Випускний альбом відкрито? Я не знаю, у нас завжди був якийсь навчений чоловік, якому платили гроші, який приходив, нас фотографував у школі. Це декілька разів було. Дівчинка обригалась? Фу. А тут таке, типу, і домашнє завдання, і для альбому прикольно. Давайте почнемо краш кухарки! Погнали! Привіт, малий! Як я виглядаю? Чудово! І хто ж цей щасливчик? Доктор Вот. Вчитель хімії? Ага, не знаю, що в ньому такого, але кожного разу, коли я дивлюсь на його лису голову і маніакальні очі, в мене все всередині стає липким. Гаразд, дякую, достатньо, дякую. Так, це правда, любов сліпа. Дуже на це сподіваюся. Гей, малий, зроби мені послугу. Доктор Вотс насправді не усвідомлює, що ми йдемо на побачення. Але ми йдемо, і мені треба підготуватись. Тож можеш дістати мені парфуми, міс Філіпс, з вчительської. Ти ж знаєш, де це, так? О, мало не забула ще трохи цукерок. І трохи заспокійлив. А щодо заспокійливих, не купуй їх, просто знайди їх в смітнику. Гаразд, я це зроблю. Добре. Чудово. Ну нарешті ми отримуємо хоч якусь відраду після цього завдання жахливого, і це просто черговий крінж. Вона хоче його накачати... Ага, навниз. Вона хоче його накачати заспокійливими, щоб щось з ним зробити? Це жах. Так, я вже знаю, що тут треба робити. Адже Джоні декілька разів пройшов увесь цей комплекс завдань. Та пішов ти в сраку! Ти мене тут не зловиш. Джоні вже пройшов усі ці завдання. На жаль, довелось декілька разів відмучитись, бо... Провтикав, власне кажучи, декілька записів зробити. Так, що в нас? Окей. Тепер нам треба прямувати в місто, там поруч із волоцюгою, наче. Так, точно, волоцюга, ми йому допомагали. Поруч з волоцюгою є смітник, і ми маємо там знайти ці заспокійливі, а також у ботани бариги, які торгують цукерками, у них купити цукерки. Ось. Ти наче повністю залежний, так? Ну, у мене є цукерки, але за них треба заплатити. Отак посеред білого дня. Посеред білого дня. О, коробку цукерок отримав. О, гумку знайшов. Прикольно. Посеред білого дня він торгує так от, не прикриваючись, нічого не боючись цукерками. Поритись у смітнику. Зараз цей почне за свій смітник зі мною битись. Ага, я провтикав. Ось. Ой. Погонецько стало. Хлопцю.
Давайте... Давайте заберемо в нього ровер. Ага, виклич поліцію. Давай. Відразу Джонні починають розшукувати. Зараз швидесенько віддамо їй. О, гумка! Гумка, гумка, гумка! А? Віддамо їй зараз ці цукерки, і вона піде. Ой боже, який жах. І вона зараз піде на побачення. Що то таке буде? Давайте подивимось зараз. Аго, Едно, я приніс твої речі. Ей, Едно, старий кажане, я приніс твої речі. Як я виглядаю? Фантастично, якби я був на 50 років старший, я б і сам з тобою зустрічався. О, дякую, малий, а де парфуми? Ось. Дякую, мені це було потрібно. Я так нервую перед побаченням. Щасти тобі, Едно. Ей, малий, зачекай. Зачекай, зроби мені послугу. Ще одну? Так, що мені з того? Я не плюватиму тобі в їжу. Ви плюнете містеру Гетріксу, якщо я скажу так? Для тебе, малий, я зроблю гірше, ніж плюну. Гаразд, чого ти хочеш? Я хочу піти на гарне побачення з доктором Ватсом. Тоді йди, веселись. Так, ти ж знаєш, які ви діти буваєте. Бачите красиву пару на побаченні. І ви обов'язково зробите все, щоб його зіпсувати. Твоя правда. Послухай, ти маєш приглянути за мною. І тримати тих огидних дітей подалі. $40 непогано ми відбили. Ми щойно відбили $5, які ми витратили на ті цукерки у бариги. І тепер, напевно, відразу будемо вирушати на побачення кухарки. Так, добре, воно відразу доступне. Так, ровер, це десь за межами школи. Ану, доставка газет, крадій коміксів, побачення... Побачення кухарки ліворуч. Нам треба ліворуч. Давайте допоможемо нашій Едні. Заодно й зацінимо, що вона там з ним буде робити. Ой, це... Це не дитяча гра, геть. Вона навіть... Мені здається, ця гра більш така... Має бути, має мати обмеження за віком більше, ніж всі інші ігри серії GTA. Так. А, це просто ліхтарик. Почати побачення кухарки. Не зважайте, а, не заважайте побаченню, сховайтесь на дереві. Давай, малий, швидше, у нас чогось час спливає. То вона сіла чи що? Так, а як залізти? Ага, добре. А ось ти де, якраз вчасно. А як чудово нарешті вибратись з кухні. Хоча я не можу сказати, що мені подобається тушена їжа. Їжа? Ну, вона точно не схожа на твою кухню. Ха-ха, я знаю, я багато років працювала, щоб досягти такого результату. Це було нелегко, я вам скажу. Знаєш, Едно, я був дуже здивований, коли ти мене запросила випити з тобою кави. Ніколи не знав, що ти цікавишся хімією. О, мій дорогий доктор, я дуже пристрасно люблю хімію. Все, про що я думаю, коли готую на кухні. Здається, учень залишив кекси в моєму класі, коли мене там не було. Але вони просто жахливі, я маю на увазі дуже погані. Цікаво, хто б це міг бути? Жахливо, кажеш, чому ти... тобто, я не знаю, хто б це міг бути. Ха-ха-ха, я маю на увазі, що діти такі дурні, я ненавиджу більшість з них. Ах, нерозумні захоплення молодості. Гадаю, що моя майстерність у захопливому предметі хімії могла б цілком вплинути на молоду жінку.
О, так, я теж уявляю, якби вони постійно думали про твою лису голову, крапельки поту на твоєму лобі і те, як твій лабораторний халат так щільно прилягає до твоєї спини. Так, схоже, ти подумала про це. О, так, тобто, ні, тобто, це ж очевидно, хіба ні? Твоя кава голоне в оці. І все, це хороша річ. Ух ти, я відчуваю легкість в голові, мабуть, випаровування з лабораторії. Так, ти ж науковець, ти повинен допомагати нам правильно харчуватись, чи не так? Я почуваюсь недобре, я краще піду. О, ні, бідіння повернулись! Ні, відійди, клята нечисть! О, давай, красене, пора показати тобі, що я знаю про хімію, ха-ха-ха, і трішки про біологію. Так, ну вона нам непогано заплатила. Злазь, злазь, малий. А як злізти? Ага. Отже, а ми ще маємо час. Зараз тільки 7:30. А ну що за... Давайте відразу візьмемо ровер і подивимось, що за завдання. Крадій коміксів, диво на вулиці Булворд. Ого, а чого так занесло його? Так, крадій коміксів візьмемо. Ми вже знаємо ту локацію, напевно там можна буде нам і зберегтись одразу. Ой, я трошечки не туди поїхав. Трошечки роблю коло. Ну, прикольно, але я гадав, вона візьме його за... Не знаю, просто візьме його і віднесе до себе у берлогу. І там, напевно, буде робити те, чого точно вже не покажуть у цій грі. З будь-яким віковим обмеженням, яке б воно там не могло бути. Так, тут комікси, точно. Тут продавали цукерки. Почати крадій коміксів. Гей, ти, малий знуднюшка! Моя астма, пане, з вами все гаразд? Мене щойно пограбував придуркуватий малий. А ще в мене напад астми. Звісно, зі мною не все гаразд. Знаєш що, я тобі скажу, я дам тобі 5 баксів і кілька коміксів, якщо ти допоможеш мені повернути мій товар у того виродка. Домовились. Так. Знаєте, що я щойно подумав? Я щойно подумав, що цей хлопець, цей власник магазину коміксів, він дуже схожий на... А що ж ти такий? Так, ну як бачите, все-таки важливо мати швидкий ровер. Цей власник коміксів дуже схожий... А як же його звали? Не пам'ятаю, як звали того персонажа. Вайсіті. Вайсіті, водій таксі. Водій, який... Дара, Джонні, на водія таксі з пограбування банку. Наче, якщо я не помиляюсь, наче він. Він тоді ще вибіжав з автівки, він пригнав тачку, вибіжав з автівки і загинув. Дуже схожий на нього. Так, давайте. Все. Воу, він піднявся. Я гадав, він впаде і все. Отакої, тримай. Ага. Так, так, нас розшукують чи... А ні, вже все. Вже все. Ну, звичайно, це було очевидно навіть те, що саме Ботан намагався викрасти. Стоп. Мені сюди не треба. О! Резинка. Гумка. Так, тут має бути, напевно, і клоун. Так, греть з ним. Греть з ним, нам треба повернути комікси.
Ой-ой, я хотів... Я не хотів так зробити, це... Так не можна робити. Джоні, оу! Це ж песик. Ау, ой! Так, я планував, я спеціально хотів подивитись, як далеко ровер може пролетіти. Отже, нам... А, ми вже на місці, ми вже в нашому районі. Дуже неприємна світова гамма, на жаль. О, прикольно, а ми не можемо злізти. Бай, а ні. Я не читаю коміксів, просто дай мені грошенят. Ну гаразд, ну і молодь пішла. А ну зараз зайдемо всередину. Ну схожий, щось є таке в нього. Можливо, схожий. Отже, друзі, ух, нічого собі, ми вже маємо 390 баксів. На цьому на сьогодні ми будемо завершувати. Потисніть вподобаєчку, якщо ви цього ще не зробили. Я не знаю, чому ви ще цього не зробили, до речі. І, власне кажучи, все. А ну. Так, все. Слава Україні, друзі. До зустрічі!